Hello, my name is Юрій Фединський. I'm from the United States. Was born in Indiana, Indianapolis. Привіт, я Юрко Фединський. Я народився в США, місто Індіанаполіс, штат Індіана. Жив в Ролі, Північна Кароліна. Зараз живу в село Кричківка на Полтавщині. Я розмовляю українською мовою. Моя бабуся та дід за мамино бік приїхали з України. Вони тікали від Сталін, від Другої війни. Татові бік з американського роду, фактично ірландський, німецький коріння. Мій татові прізвище є Бревер, по-українськи Бровер, так, пивовар. Це було ірландське прізвище, але я беру мамине прізвище Фединський. Через те, що я відчуваю як Фединський, а я не як Бревер. Українці мене вчили українською мовою неформальному. Я називаю усні традиція, де я спілкую по-українськи. Мама дала мені книжки. У нас були книжки «Словник хоч», українська мова. І за ці книжки я почав вчитися. І можу сказати, що спочатку я сам вчився. Головні книжки якраз були граматичні, граматик України. Я, чесні слова, я старався. Словник. Словник для мене це був головний інструмент. Я придумав свій спосіб волити мова, щоб сам викладати, бо я не мав вчител, так? Мама зайнята, бабуся десь трошки далеко живе. Я взяв словник, я дав крапка коло кожен слово, що я хотів володіти. Перша проблема була відрізнити слово від слова. Бо коли розмовляє людина, то звучить як один великий бл-бл-бл-бл-бл-бл-бл-бл. Щоб досконалити мову, не тільки тебе книжка граматика, ти маєш тут народитися. Я бачу свої діти, вони краще розмовляють, ніж я. А про мій акцент, ну це моя проблема. Може хтось дивиться, що о, я такий неосвічений, ой, неграмотний. Ну, але грамотний, освічений людина розуміє, що я народився в США. Я надію, що колись я досконально мову буду вчитися і співати. Вже співати без акцент – це вже важливіше питання. Бо я хочу дати зразок, як дійсно кобзарі звучали, торбенисти. А не було кобзарі торбенисти з США ніколи. Хвалу принесу сладкому Ісусу, бо то моя слава, і всім єсть похвала. Ісусе прекрасні, не отрини мене, но зіщи мене. Пастирю все щедрі і премилосердні, Ісусе прекрасні. Можливо, мій приїзд до України – це було спосіб стати ще більше, ще свідоміше українець, хоч тут дивиться на мене як американець. Ну, перший я приїхав до Львова, бо я боявся радіації. В Києві там радіація, кажуть, російські мовні і проблеми з Совєтською імперією. Я приїхав до Львова, жив там 6 місяців, там було прекрасно, але я зрозумів, що це не вся Україна. Людина може хоче знати рідну мову, але десь голова каже, ні, хлопче, краще по-російськи, бо Росія дуже велика, ми ніколи не подолаємо той. Це теж частина програми, що не буде незалежної України ніколи. Якщо мене примусили по-українськи говорити, я б скоріше перестав говорити по-українськи. Бо українець сам має вирішити, що я буду по-українськи чи ні, а не через державні програми чи інші. Ну, тебе державні програми, я думаю, часткові. Має бути закон, інакше тут все було б дуже швидко русифіковані. Коли я говорю з незнайомими людей, вони чують, як я розмовляю, їм цікаво, що це за мова, що це за акцент. Ці питання зразу з'являються. Вони думають, що я поляк. Інколи навіть думають, що я західний українець. Інколи є ворожневі за це. О, він, типа, діаспора, він тут приїхав і хоче показати, що він по-українськи розмовляє, бо тут має бути українська мова. Ну, це такі відносини,
Це часто від людей, хто ворожневі до України і українці. Людина хоче тут жити і говорити по-російськи. Нехай говорить російськи. Так? Багато важливіше, що він говорить добрі речі. Якщо я розмовляв по-російськи, чи я би з ними розмовляв по-російськи? Ні. Бо я переконаний, що більшість людей, вони знають українські. Тут не проблема комунікація. Тут є проблема лін, чи програми сталінські в голові. Багато цих людей, українство всього, це дискредитовані. Совки працювали на це, що вони ненавиділи мова. І тоді чому ми дивуємо, що вони не хочуть українські? Українські, будь ласка.